третя пекельна ніч народних протестів у Білорусі після першого дня загальнонаціонального страйку. Тамтешні силовики вперше застосували табельну зброю проти протестувальників у Бресті, поранивши там одного з мітингувальників. Хайді! Водомети, сльозогінний газ, сила селена вибухів, світло-шумових гранат і неймовірна, просто звіряча лють силовиків по всій країні. Кати у чорному, яких місцеві протестувальники, інакше як фашистами, вже й не називають, відловлювали і лупцювали до знепритомнення кожного, хто лише траплявся на їхньому шляху. Зупиняли і трощили автівки, вломлювались до під'їздів житлових будинків і стріляли гумовими кулями і газовими гранатами просто по вікнах багатоквартирних будинків. Загалом за три дні активних протестів кати режиму Лукашенка заарештували понад 6 тисяч людей. Кількість поранених йде на сотні. Серед потерпілих 5-річна дитина. Автівку, якій дівчинка була разом з батьками, навмисно протаранив броньовик силовиків. Обурені, як вони вважають, сфальсифікованими результатами виборів президента країни, білоруси вперше вийшли на вулиці вже надвечір неділі. Влада називає мітингувальників екстремістами і твердить, що фальсифікацій не було. От тільки у мережу нині потрапив шматок телефонної розмови очільника одного з районів Вітебська з керівником виборчої комісії. Там чиновник прямо наказує голові виборчкому переписати протоколи і сфальсифікувати результати на користь Лукашенка. Поэтому у меня есть к вам очень жесткое предложение изменять протокол и менять кардинальные цифры между третьим и четвертым кандидатом.